Ну що ж, друзі, я вам обіцяла, що сьогодні буде солодко. Свої, ну, принаймні, мені так точно. Свої обіцянки я виконую, і до нас вже завітала гість Валентина Баштова, майстер з виготовлення домашніх солодощів. Доброго ранку. По-перше, я хочу привітати вас з днем народження. Спасибо, я знаю, що у вас день народження, я хочу побажати вам в першу чергу здоров'я, успіху, бадьорості, краси внутрішньої зовнішності і успіхів у ваших таких творчих роботах. Отож, сьогодні ми будемо говорити, ми взагалі пропагандуємо здорове харчування, да? І сьогодні здорово похарчуємося. І не завжди солодке – це, ну, шкідливо, ще бува корисно. Розкажіть нам, будь ласка, з чим ви до нас сьогодні завітали? Я сьогодні принесла пастилу нашу. Сладость кулінарної сотні, скажімо, я її пропагандирую, як це наше фірменне блюдо кулінарної сотні. І цукати, ну це моє домашнє, цукати із тикви і вялені фрукти. Ну це, в принципі, все, що у нас продається, росте. Айва, груша, сліва двох сортів і персик. Персик грустний, але вкусний. Головне, щоб було смачно. Да? Давайте по черзі, як ви почали це готувати? Як ви до цього прийшли от готувати такі корисні солодощі? Совершенно случайно вийшло. В принципі, о пастилі я знала давно, чисто теоретично. Я займаюся, у мене є хобі букети з конфет. І на кожному сайті пишеться, що прародитель современних конфет – це пастила. Старославянське блюдо, звісне ще з 14 века. Якби просто сушились яблоки з медом, усушувалися, це були конфети. Когда я начала, познакомилась з дівчинами з кулінарної сотні, ну, случай був такий, осталось чуть-чуть яблок з полкілограма і одна тиква. І якби нічого було придумати. Я кажу, давайте попробую пастилу, хоча сама поняття не мала, що це таке. Сделали, всем очень понравилось, на ура пошло. Но у нас тогда не было ничего. Была морковь, свекла и яблоки. И мы начали с этого придумывать. В свеклу добавляли варенье, смородину, вишню, что было. Потом нам начали девочки давать замороженные ягоды и фрукты. Вишню, смородину, и начался ассортимент расширяться. А это я уже летом разгулялась. Розкажу, в принципі, чуть-чуть, як це робиться. Так, давайте, тому що дуже цікаво. Я зараз зізнаюся, я ніколи не куштувала. Для мене це щось таке дивне, наче, ну, не натуральне, як таке, знаєте, штучне. А це ж справжнє вкусне солодощі, все натуральне. Що, і, взагалі, як цей процес відбувається? І розкажіть нам, про що? Діляється пюре із фруктів. В основі я додаю везде яблуки. В яблуках пектин. Із-за цього пастила виходить еластична. Якщо, наприклад, з одної клубники робити, вона хрупка. Ну, для домашнего пользования, я думаю, ну, разницы нет, ну, как так, это так будет. Вот. Ну, так вот эстетический вид получается, когда что-то с пектином. Сейчас добавляем майву и яблоки, ну, в принципе, во все фрукты. Уваривается пюре, делается пюре из яблок, лучше запекать. Вот. Айву мы варим, потому что айву запечь трудно. Делаем пюре и делаем пюре, например, вот здесь у меня смородина, отдельно смородина. Потом мы это все соединяем, добавляем по вкусу сахар. Те, кто придерживается совершенно здорового образа жизни, они могут, сахар могут не добавлять. Тоже, в принципе, вкусно. Но сахаром, так? Выигрывает вкус, ярче становится, раскрывается. Ну, в принципе, что соединяем пюре, какое нам нравится, увариваем и добавляем, можно пряности, бадьян, гвоздику, корицу для яркости вкуса тоже, ванилин. Здесь у меня добавлены орешки. Вот я расскажу. Так, вот давайте по черзі, расскажите. Пастила из яблока. Нет, здесь персик у меня и смородина. Получилось совершенно случайно. Перепутала банки с пюре. А бачите, все-таки виходить потім. І получився ізумительний вкус. Так. Персик зі смородиною. Це у нас слива. Сливу, в принципі, можна як самостоятельно. Да, самостоятельно, вона добре засихає, желірується, еластична виходить. От це у нас виноград. Теж нам сотню пожертвували кастрюлю цілу винограду. Що можна з винограду зробити чи з сока? Ми його уварили. Пересыпали орешками, получилось типа чурчхелы. Чурчхелы. Да, очень вкусно, да, и нежно. Выдатна только. Да. Здесь груша с малиной. Ну это... Можно? Да, да, пожалуйста. Пожалуйста. Ось, подивите, будь ласка.
Можно, ну я тоже уже рукой возьму. Смакоты нет. Груша с малиной здесь вообще получилось эстетически. Вообще видите, процесс гарно, вот в полосочку. Здесь малинка, здесь грушка. Процесс очень интересный, захватывающий, творческий. Слушайте, а як це, воно таке, получается, супке виходить, а ви його потім на, ну, закручуєте? Листи на електросушилки, намазываем пюре на листы пергамента. У кого есть силиконовые листы, это вообще замечательно. Да. Высушивается от 12 до 24 часов. Можно сушить в духовке на противне. Температура от 70 для сыроедов 40 градусов сушат сыроеды для себя, чтобы вообще все витамины. И они сушат сырое, не уваривают пюре для сыроеда. Но, мне кажется, получается более на вкус, не такое. Смачненькие, да? Дальше у нас морковь. А, нет, это у нас тыква. Тыква, горбуз. Это, наверное, чистая смородина с яблоком. Вот здесь горбуз с орехами. Это груша. Ага, забыла. Так, ну ничего. Забыла принести морковь. Делаем морковь с семя подсолнечника. Тоже очень вкусно. Яблоко, морковь и семя подсолнечника внутрь. Скажите, а вот взагалу, сколько часов тривает вот процесс по виготовленню пастилы? В принципе, очень долго. Долго, да? Это очистить фрукты, запечь, сварить, перебить в блендере, чтобы сделать пюре. Потом это остудить надо. Потом это намазывается на листы и сушится. Я сушу в сушилке, в электросушилке. Итак, один лист подсох, надо второй. И получается этот процесс бесконечный. Тривалий такий, да, але потім за то, як смачно. Скажіть, ви зараз неодноразово казали про кулінарну сотню. Розкажіть нам цю історію. Тобто ви допомагаєте нашим військовим, да, які зараз в гарячих точках на сході України. Ось отак. Як ви до цього прийшли і як довго ви вже цим займаєтесь? Я в сотні, нашій сотні, кстати, 5 декабря исполняється год. Но я в сотне с 13 февраля, с дня Святого Валентина, 14, да, с дня Святого Валентина. Так вот я рассказала, как у нас пришла идея, что у нас осталось чуть-чуть тыквы и яблоко, попробовали. Девочки делают цукаты, вот наподобие таких, делают из арбузной корки, из тыквы, летом вялили черешня, вишня, все что было. Мы фасуем сладкие наборы для наших бойцов, сушеные яблочки, чипсы из яблок, пастила и цукаты в пакетик. Это очень, поживно. И все-таки хочется сладкого. Питательно и вкусно, я думаю. И полезные витамины сохраняются здесь. Для детей, мне кажется, это вообще заменитель конфет тех, кто хотят придерживаться здорового образа жизни. Ну, действительно, так, это же дуже корисно. Процесс долгий, но полезный. Скажіть, тобто це будь-хто може отак вдома навчитися робити, да? Давайте ще раз узагальнимо, що потрібно мати вдома для того, щоб виготовити пастилу. Можна даже шановні хазяїчки, занотовуйтеся. Можна з одних яблок делать. Так. К яблокам добавляйте все, что у вас есть в доме, от фруктов до овощей. Вообще надо экспериментировать. Я ж вот рассказываю, что иногда получается что-то перепутал, и получается необыкновенный вкус. І все, і бажання головне, так? Да, да. А цукати? От як у нас справа з цукатами відбувається? Теж тривалий процес. Мне кажется, это менее трудоемкий, потому что дольки фруктов мы засыпаем сахаром, оставлять на ночь, на 12 часов, например. Они пустили сок слить, рекомендуют этот сок закатывать отдельно, может быть, для деток. Я добавляю туда еще, на килограмм идет 300 грамм, 350 сахара. Потом добавляю в этот сироп еще 300 грамм сахара и чуть провариваю, чтобы чуть-чуть закипели фрукты. Остывает, процеживаем, чтобы стек сироп, и раскладываем сушить. В принципе, все. Цукаты чуть-чуть дольше, их несколько раз надо в сиропе проварить. Закипело, выключил, остыли. Вообще так. Изумительно. У меня эти цукаты проварены в апельсиновом сиропе. Делала апельсиновые дольки засахаренные. А це ви спеціально так вирізали? Да. А як вам вдається так вирізати? Формочкою. А наче ж гарбуз він такий твердий, чи вдається? Як бачимо, вдається. Вдається. Я зрозуміла, я схибила сьогодні, мені треба було чаю зробити, і ми б зараз тут з вами трішечки поїли. Я вам це оставлю, і ви
після ефіру поп'єте чай. Дякую. Шановні глядачі, ви теж можете долучитися і виграти собі трішечки пастили. Дозвонітесь до нас, телефон нашої студії 76 92 42, тому що краще один раз спробувати, а потім ви вже будете знати, варто вам це вдома готувати чи ні. Але все ж таки, можна я скуштую? Це я зараз буду куштувати. Я вважаю, що в будь-якому випадку це треба робити, хоча б для дітей. Так, це дуже смачно, дуже корисно і дуже гарно. Адже подивіться, це ж накрутити, а безумовно дитина перш ніж буде їсти, спочатку розкрутить, потім закрутить. Я хочу сказати, що можна навіть не крутити, нарізати квадратиками, так. Просто. Угу. А можна і ліст поламати, весь з'їсти. Так, зручніше. Отож, зараз це я взяла з цього рядку, це я буду куштувати з чого пастилу? Це слива. Слива, отож, і ви теж можете з'їсти. Спасибо. Дуже смачно. Дійсно, дуже смачно. Дивовижний смак такий, і саме головне, що натуральний. Не відчувається у цього смаку харчових якихось барвників і так далі. Скажіть, багато вже відправили пастили? От, да, багато, от так? Я вчора задумала, що жалко статистику. Спочатку як-то підсчитували кілограми. Угу. Ну, выход получается, если уже 2 килограмма, то ты понимаешь, пастилы готовишь, ты понимаешь, что ты переработал там, например, 20 килограмм фруктов на эти 2 килограмма. Понятно, что пакетик маленький, но, мне кажется, того стоит. Так, и, скажите, а сберегать это же долго она может? Говорят, что в банках, я не пробовала, у нас это не хранится долго. Говорят, вот читая, что закатывать, если в банке, прям трубочками целыми, то можно до года сохранить. В холодильнике хранят. Ну, я говорю, у меня это... Я думаю, хранитися довго. Да, зберігатися це не може. Дуже смачно, от, чесно кажу. А в нас є дзвіночок. Алло, доброго ранку. Здравствуйте. Очень красивые, аппетитные сладости. Вы умнички. Не знаю, что еще вам сказать, пожелать. Ну, в общем, молодцы. Дякую, що зателефонувалися. Будете вдома готувати? Дуже смачно, я вам гарантую це, тому що спробувала вже. Да, да, вірю вам. Віжу, красота неописуема. Але ж золоті ручки у вас. Ви можете спробувати, тому що ви до нас зателефонувалися і виграли собі пастили, і зможете обов'язково її скуштувати вдома і переконатися, що насправді це дуже смачно. Я навіть не запитала, як вас звуть. Людмила Дмитрівна. Людмила Дмитрівна, дякую вам, що зателефонувались. Доброго ранку. Залишайтеся на зв'язку, поспілкуєтеся з нашими режисерами. Валентина, бачите, це успіх, да, що дуже, ви дуже прийшли. Приятно. Отож, дякую, що розповіли. Дійсно, це нове для нас відкриття. Не треба лінуватися, треба готуватися і смачно, здорово і натурально харчуватися. У нас в студії була Валентина Баштова, майстер з виготовлення домашніх солодощів. Сподіваюсь, що дуже скоро вони будуть не лише домашніми, а популярними в нашому місті. Дякую, що завітали. Спасибо. І ще раз з ним народження.